не просто Дух Христів в нас, а щоб ми змогли уподобитися кому? Ісусу. І гріх розрушити, який атакує нас. Ось в чому все. Істина. Слово істини, воно завжди всемогутнє. Ви знаєте, коли люди беруть Слово Боже, а багато людей бере Слово Боже, багато проповідують по Слову Божому, читають Слово Боже, знають Слово Боже, до речі, на пам'ять знають. Роками перебувають в служіннях, говорять Слово Боже, але не бачать ніякої дії. Чому? Що? Я говорю якесь інше слово? Я говорю про якусь іншу благодать? Невже? Невже мене Бог більше любить, ніж їх? Ні, справді ні. Він всіх однаково любить. Він навіть сьогодні любить однаково мене і самого-самого грішника землі. Бо він очікує від нього, коли він, як Юля, сьогодні зробить цей крок, сказавши і визнавши перед всіма: Ісус, я люблю тебе. Прости мене, Отче. Саме благодать притягує до Ісуса. Саме Отець Небесний через благодать притягує нас куди? До Ісуса. Ми самі покаятись не можемо. Але почувши слово, посіявши це слово, почувши це слово, воно зростає. Алілуя. І приносить плід. Ми мали зовсім недовгу, коротку бесіду з Юлією. Ми були в гостях у їхній бабці. І ми тоді сіяли. Ми тоді вийшли з Сергієм з такою радістю, що ми змогли засіяти. І ми бачимо, що Дух Святий зрощував. І ми бачимо сьогодні ще одне нове творіння. Якби вона знала сьогодні, вже сьогодні, хто тепер в ній, яка сила в ній, яка любов в ній, яка чистота в ній, яка праведність в ній. Тому що сьогодні вона стає праведною. Як? Я грішна. Та я ж тільки що казала, Боже, я грішна. Ні. Ніхто не має права згадати тобі гріха. Ніхто. Сатана буде тобі нашіптувати. Скажи, я не буду більше каятись в них. Ніколи. Читай Слово Боже, Юлечка. Ти подивишся, які там прекрасні є перли, будемо казати, слова, які Бог дає кожному з нас, щоб нас укріпити, нас підняти. Він дає силу і владу. Він сьогодні тобі дає, що руки на хворих покладете, і будуть вони здорові. Про те, що ми говорили, алілуя. Він сказав, що іменем моїм будете виганяти бісів, і що ядовите не вип'єте, не зашкодить вам. Так я хочу тобі сказати, доця, хто б що не говорив, тримай мир. Алілуя. Я дякую, Господь. Нехай мир буде в твоєму серці. І я прошу Бога, щоб ти знайшла Ісуса. Чуєш? Бо я бачив твої очі, коли ми говорили про Ісуса. Вони прагнули пізнати Його. Мені б хотілося, щоб сьогодні ти прийняла Ісуса Христа за Господа, так як Він це говорив нам. Бо Він через свою любов тебе сюди привів. Він хоче дарувати тобі це зцілення. Бо він сказав, покладете руки на хворих, і будуть вони зцілені. Головне, не бійся. Я тебе тримаю за руки, ти зціляєшся. Я нічого можу не говорити. Чому? Тому що не я, Христос, який в мені це робить. І тут багато є людей, які це роблять в ім'я Ісуса. Головне, не бійся. Чуєш? Щоб мир був в твоєму серці. Алілуя. Знаєш, Ісус говорить, що ви маєте народитися згори. Ради цього Він пішов на хрест.
Ради цього він помирав на хресті, переносячи ці страшні болі, ці страшні страждання. Його кров лилася з нього, щоб ти була прощена. Щоб ти колись в один момент сказала: Ісус, все-таки я без тебе не можу. Щоб ти перед всім народом визнала, що Ісус Христос твій Господь, що Він агнець Божий. Щоб очі твої сміливо дивились в небеса. Щоб ти мала відповідь. Щоб радість була в твоєму серці, чуєш? А розум твій наповнювався його сміхом, його радістю, його благодаттю. Щоб він наповнив твоє серце такою радістю великою. Щоб все, що ти не попросиш, він дасть тобі. І це не тільки помада. А це все. Він Бог. Навіть і це. Алілуя. Тому, якщо серце твоє хоче відкритися для Господа, бо Він стукає в твоє серце. Бо лише одним шляхом ми приходимо до спасіння. І це є покаяння. Це визнання перед всіма і перед собою, та перед всіма, перед Богом. Він і так знає всі твої гріхи. Нам вони точно не потрібні. От точно. Просто якщо ти вже не можеш без Бога, я можу тебе провести туди, до престолу благодаті, щоб ти отримала сьогодні вже цей великий дар спасіння. Не дивись ні на кого, чуєш? Нікого нема. Нікого. Небеса відкриваються тоді, коли говориться про Ісуса розп'ятого, тим більше. Коли Господь каже: я люблю тебе, я життя своє віддав за тебе. Я вмирав за тебе, щоб ти нарешті перестала кричати своїми гріхами: розіпни. Бо я бачу далі, ти стоїш в тій толпі і кричиш: розіпни, хоча не хочеш, і серце твоє болить, і ти не хочеш вже, ти не хочеш більше робити того, що кожен раз приходить в думку. Ти не знаєш, як побороти це, правда? Алілуя. Ісус Господь. Як тебе звати? Юля. Юля. Алілуя. Чи ти готова сказати Богу, що ти не можеш без Нього? Ми скажемо зараз при всіх тут. Алілуя. Не дивись ні на кого. Небеса відкриті, щоб почути цю молитву покаяння твою. Чуєш? От твою. Ти і Бог зараз. Ти і Христос. Ти стоїш просто перед Христом. Він ще розп'ятий. Ще трохи. І Він вознесеться, тому що ти будеш спасенна. Він буде чекати тебе там, по правиці. Не зараз, ти проживеш довше життя. Довге, гарне, здорове. Скажи: Отче мій, Отець мій Небесний, повторюю. Скажи: Отець мій Небесний, я не можу без тебе. Я грішна. Прости мене. Але я люблю Ісуса. І я відкриваю своє серце для Нього. Поселися в ньому. Восядь в ньому. І живи в ньому все моє життя. А я, Ісус, буду вірна тобі. Завжди і у всьому. І хай буде так, прошу тебе. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя. Я тебе вітаю. Якби ти знала... Якби ти знала, що зараз на небесах робиться. Знаєш, коли людина кається, небеса відкриваються. Там всі радіють. Ісус бере в руку своє, я не знаю, там, ну, писало, я не знаю, ця ручка, бо навіть тяжко ручкою назвати. І він записує: Юлія. І запечатує він тебе Духом Святим на життя вічне. Щоб ти завжди пам'ятала це в ім'я Ісуса. Амінь. Добре, да, з Господом. Алілуя. Можливо, пора задуматися.
кожному з нас, хто ми є в Ісусі Христі. Якщо ми нове творіння, то в нас є нова заповідь, про яку ми говорили нещодавно. Це нова заповідь, заповідь любові між християнами. А як по-іншому пізнають нас? Як по-іншому прийдуть і признають Ісуса Христа по тому, що витворяють зараз? Благословляючи одні з одної сторони зброю, другі з другої сторони зброю. Чи нападають, чи не нападають. Це зброя. Вона приносить смерть. Це люди, які не знають Христа. Це люди, які не пізнали Христа. Я не вірю, що вони, пізнавши Христа, можуть йти на християн. Антихрист править вже. І ці антихристи з'явилися в кожній країні, до речі. І ми бачимо, що робиться зараз в світі. Істинне слово – це слово Христа. І от саме силу має слово, коли воно йде з Духа. Тобто Дух Христів приходить. Сьогодні ти отримала Дух Христів. Я говорю зразу на прикладі, дивіться, як Бог дав нам відразу говорити про це. Дух Христів входить в тебе. Алілуя! І тепер, якщо ти навчишся говорити з Духа, твоє слово буде мати силу. Коли ти навчишся брати з Духа, твоє слово буде істиною. Чому? Бо воно буде на основі Євангелії. Воно буде закладене в тебе. Коли ти читаєш, коли ти думаєш над тим словом, коли ти збагачуєшся цим словом. В ім'я Ісуса. Алілуя. Знаєте, я інколи людину питаюся, а скільки ти перебуваєш в церкві? От за там, за, ну, в тижні, наприклад. Ну як, я ходжу на служіння, і скільки у вас служіння проходить? Ну, в кого година, в кого година 20, в кого година 30, в кого трошки довше затримується. А що потім? Що ти робиш потім з тим, що ти отримав, ти поїв слово, тобі щось дали, чи ти просто прийшов, постояв, і ти вирішив, що ти вже послужив? Кому? Собі? Цікаво. А якщо б ти на роботу вийшов так один раз на півтора години, яку плату ти міг би попросити? Навіть в тому, коли ви звертаєтесь до Христа, думаючи, що за тих ще й запізнитися на півгодини. Я не кажу вам заробляти в Ісуса ні в якому разі. Але просто ті, хто хочуть заробити, то я вас спитаю. Якщо ви хочете щось заробити в Христа, то спитайте себе. Скільки часу ви з Христом? Ви знаєте, зараз мав молитви. Подзвонила одна донька, немає її сьогодні, певно, з мамою, але в мами рак. І щось сталося з нирками, що, ну, сича не йде. Вона дзвонить, каже, мама мордується, які вже не давали їй уколи, складні уколи, тяжкі уколи навіть. Каже, вони не діють. Говорить, мама кричить в палаті, каже, я не знаю, що робити мені. Знаєте, уколи є такі, що вже не купиш, їх тільки в лікарні можуть дати. От вона кричить, не знаю, що робити, кажу, добре, я приїду. Я поїхав туди. Перед тим, як зайти в палату, я взяв владу. Я вам розказую, щоб ви знали, як це робиться. Чому? Тому що я шукав це. Я не знав, як це робиться. Чуєте? Головне, не то, що я вам зараз Євангелію буду читати. Ви самі її прочитаєте. Я вам розкажу, як Бог діє. Як Він діє, коли ти приходиш з вірою. Те, що Христос в тобі, те, що сила в тобі, сила Духа в тобі, те, що ти приходиш як власть маючий, якщо ти приходиш з царством. От стою перед дверима, мені кажуть, вдінь бахіли, а я молюся, думаю, Господи, які там бахіли. Я кажу, зараз зайду, і там болі не буде. Не буде в неї болі. Я заходжу, а та каже, ви знаєте, нічого не болить. Вона перед тим, їй там хотіли пройти якимось, я не знаю, якимось чином, хотіли в нирку ввійти якимось там жгутом чи що, не змогли, лікар розставив руки, каже, я нічого зробити не можу. Ти маєш бути налаштований на перемогу. Не шукайте сили. Сила, вона вже у вас, розумієте?
Ви повинні прорости в благодаті. Ось що я вам пропоную. І прорости у вірі. Чому? Тому що в мене вже так раз було, коли я молився декілька раз над своєю донькою. Нічого не виходило. І я тоді прийшов, пам'ятаю, перед її двері і стою, і кажу, я зараз зайду в ці двері. І всякий дух болі, він звідси вийде в ім'я Ісуса Христа. І я заходжу, а мені Галя каже, та тільки що перестало боліти. От тільки що, от момент, говорить. Що далі було? А далі було на другий день знов болі. Ми знов вже по телефону молимося, наказуємо іменем Ісуса Христа, і що? Все відбувається. Ісус Господь, і Він царює. І слава Господу нашому. А що потім відбувається? Третій день. І я спитався, про що ви говорите? Ви розумієте, іменем Ісуса Христа, воно всемогутнє ім'я. Ти наказуєш, і що? Ісус Христос починає діяти. І як Він починає діяти, ми повинні настановити людей. І я зрозумів, Господи, я не настановив їх. Да, я справився з хворобою. Не я, а Христос, який в мені. Розумієте? Но потім що відбувається? Відбувається дуже просто. Вони починають говорити про хворобу. І коли вони починають говорити про хворобу, між собою, між донькою і лікарями, між донькою і сусідами, ці сусіди теж лежать з якимись проблемами, вони починають запрошувати кого? Не Ісуса, а хворобу. І вони сплять з хворобою, їдять з хворобою, говорять з хворобою, і вони запрошують їх на чай. Сплять і прокидаються, і весь час. І коли ми все ж таки, я вже так, знаєте, аж з притиском. Вона прийде, я вірю, що розкаже це свідоцтво. Але я вам вже говорю, бо комусь, можливо, знадобиться це. Виходить, що? Я просто їх налаштовую на хвилю. Говоріть тільки про Ісуса. Їх везуть в медінститут. Вона каже, я не знаю, на як мама встане. Встане в ім'я Ісуса. Короче, заїхали в медінститут, дзвонять. Я кажу, про що ви говорите? Про Ісуса. Слава Господу. Значить, все, у вас вже все добре. Вони пішли туди. 4 було перевірки якимись різними лікарями. Перевірили і сказали, що там нічого немає. І в неї вже болів немає. Але якийсь камінь, який вийшов вже, я навіть не знаю, я не молився ні за камінь, я не молився за щось таке. Я лише наказав, що зціленню прийти в ім'я Ісуса Христа. І що? І тримав вірою. Вони дзвонять, я бачу телефон, кажу, а я вірю. Я інколи дзвоню навіть до декого, що вони не дзвонять, думаю, а я вірю, я зараз передзвоню. І дзвоню до тих людей, вони кажуть, йой, та ми вже годину до вас хочемо передзвонити, ніяк щось в нас не виходить. Віра. Но з духа. Якщо ваша віра, багато людей, кажу вам, дуже багато, вони всі хочуть, ну кого хворого спитаємося, хто не хоче бути зцілений? Всі. Скільки я чую людей? Він буде зцілений, вона буде зцілена. Я знаю, вона буде зцілена. Тому що я знаю. Слава Господу. Коли буде зовсім погано, приходь. Я так не кажу людям, щоб вони потім не казали, що я їх заряджаю на щось. Але бачучи їхні очі, я бачу, чи з духа вони говорять, чи ні. Який дух в них говорить? Що вони говорять? Чи це не є зверхньо? Бо ще одне, дуже багато, от Олег був присутній, от він сьогодні тут знімає, він був присутній, віруючий чоловік, я не називаю його імені, не хочу. Тільки почали молитися, почалися прояви. По телефону почались такі крики, такі стогни, шипів як змій, коротше, вилізало і так далі. З нього, я не знаю скільки, 30 хвилин, 40 хвилин. І в певний час я відчуваю, щось на мене неправильно. Щось тут, там, де ми молимося, щось навіть там не то. Щось противиться мій дух. Думаю, Господи Боже мій, я попросив одного чоловіка вийти. Кажу, вийди. А сам підійшов до комп'ютера, і я побачив на комп'ютері. Там були танці. Не стриптіз. Там були танці, як язичники танцюють. Я не можу бути там, де такі танці проходять вже. Не я, а той, хто в мені. Бо моє тіло,
Воно може тягнути мене завжди, хто зна куди. Але що відбувається далі? Ми помолилися, ми наказали, йому стало погано, йому стало то, він там, я не знаю, ну, звідти було криків, він, ці демони хотіли говорити. Не говоріть з демонами, не вступайте в ні в які переговори. Іменем Ісуса Христа наказуйте, виходь і все. І стійте у вірі. Не кричіть кожних 2 секунди, виходь. Тому що вони засумніваються, що ти маєш владу. Сказав, і тримайся. І коли вони хочуть з тобою входити в якусь розмову, зупиняй цю розмову. Тому що ми теж зростаємо в цьому. Я вам розказую, я раніше теж, як побачив, давай, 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 давай. А зараз ні. Але що з цією людиною? Ця людина після того, як ми помолились, каже, я навіть говорити не можу, мені так важко. Я кажу, почни прославляти Господа. Я розказую, які помилки. Це дуже важливо, тому що для мене це відкривається. Яка помилка? І я коли сказав прославлення собі, ну, прославляйте Господа, він каже, да, я зараз включаю музику, хай вона прославляє, я просто навіть говорити не можу. Він відключає телефон, я дзвоню до нього, там зайнято, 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 півгодини я додзвонююсь, не можу додзвонитися. Коли я додзвонююсь, кажу, хто співає в тебе? Якщо не співає в благодаті, слова не благодаті, якщо слова ті, хто співає, не з духа, а просто-напросто співають, то я вам хочу сказати, це не буде діяти. Не буде, тільки з духа. Тільки коли Христос, тільки коли Він. Розумієте? Я йому кажу, чому ти не прославляєш? По телефону півгодини ти можеш говорити? Ой, так, так, точно, я щось не подумав. Він стільки знає. Він стільки закінчив шкіл. Він має дари. Ми бачили ці дари тут, до речі. Вони проявлялися. А хто ще молився? І мені дзвонить одна людина. І каже, я молилася теж, і там щось почалось проявлення, він мене чуть не побив. А згадайте, що братів з Кеви. Я кажу, слава Богу, що ти уніс звідтам ноги. Бо він міг тебе ударом одним повалити так, отакий вже розслаблений, немічний, що не знаю, чи ти встав. Бо колись я поклав на жінку руки, і мені сказав один монах, виганяй бісів з неї. І я поклав руки, почав виганяти, почав іменем Ісуса Христа. Вона як вчепилась за руки, і значить не переламала мені їх. Я синяки 3 місяці в мене були, отак відпечатки, синяки такої глибини, такі сині, що я навіть, але я тоді не відчував цієї болі. Вже потім, після того я бачив, як в людей потім руки отут стають синіми, рветься, тобто я не знаю, чи жили рвуться, чи що, але вони ще й зціляються тоді. Саме основне, він починає шукати там, давайте ще сам. Розказуючи про бісів, він говорить хіба про Христа? Він розказує, ой, мені погано, в мені біси, мені погано, мені, напевно, це саме, мені дуже слабо стало. Я хочу вам сказати, якби ти був присутній колись тут, коли біси виходять з людини, людина виключається, інколи встати не може, тому що що? Вона не має сили. У нас були люди, що ми сижали, і вони годинами сиділи, приходячи до себе. Здавалося, людина віруюча. Здавалося, знає так багато. Ну, просто дуже багато. І в той же час не знає, як що діє. Очікує тільки силу. Шукають такі люди силу. Вони знаходять силу, але ця сила вже не від Бога. Ви мусите вирішити, кого ви шукаєте. Я вам пропоную, шукайте Христа. Через Ісуса Христа буде сила Божа йти. І що? Люди будуть зцілятися, по тому, що ви будете просто говорити. Я вам ще одне свідоцтво. Що таке Слово Боже, і коли воно проповідується в силі, про що Павло говорить? Знімали в нас програму, ми знімали знову програму. Слава Господу, чудотворно знімали.
бо не мали нас знімати, а мали хтось інший, але інші щось не могли прийти, щось зірвалося, і вийшло так, що, ну, Господь влаштував, слава Господу. Я дякую Богові за ту ведучу нашу і люблю справді. І що відбувається? Я думаю, ви побачите цю програму. Вірю, що вона скоро з'явиться, я зможу вас повідомити. Але що відбувалося? А відбувалося слово. Слово яке? Ми говорили, що ми хочемо пізнати слово істини, слово правди. Що відбувається, коли ти говориш істину? Хворі зціляються, біси виходять, люди каються і приймають Ісуса Христа за Господа. Ти можеш сказати всього декілька слів. Зовсім небагато. І Бог буде діяти. Він бачить серце цих людей. Чуєте? Які стоять і ще не знають Господа. Їм здається, да, я знаю, але вони надіються на те, що їх покропили в дитинстві, і вони вже спасені. Ні, слово має силу. Коли? Коли ти в істині, коли дух твій говорить. І коли я говорив там, мене жінка питає, що ж ти хоч там розказував? Я прибіг сюди, ми тут мали якраз зустрічі. Я не міг розказати. Я тільки пам'ятав, що про народження згори, точно я говорив, про народження згори. Дух повів. Я взяв, розложив перед собою папери, знаєте, так, як зараз отут, ну, але там було їх більше. І програма починалася, мені дух каже, забери ці папери. Програма почалася, вона говорить вже вступне слово, а я кажу, дух, як я маю це забрати? Раз, і світлом щось сталося. Я встав, ці папери забрав, ви побачите, нема ніяких паперів переді мною, кинув їх в сторону, все те, що я писав собі, що я собі якісь заставочки робив, що я буду говорити про істину, про правду, і що виходить? Господь як дав слово, я вірю, що їй було тяжко вставити питання. Це справді так було. Але істина в тому, що вона покаялася в кінці програми. Алілуя. Вона... Сльози текли, їй все рівно було, що були люди, що вони ходили. Вона каже, я казав їй, кажу, ти спасена, по-моєму, ти ж віриш в Ісуса. Вона каже, ні, я не народжена, я знаю, що я не народжена, але ж людина точно знає. Алілуя, який прекрасний Бог. Якщо слово є істина, якщо слово в силі, якщо ти віриш в це, то твоє слово буде в силі. Що не скажеш, воно принесе плід. Чуєте? Все, що ти не будеш думати, воно почне приносити плід. Чому? Дух Святий, він досліджує навіть глибини Божі. Бога досліджує. Чуєте, Дух Святий? То чи він не досліджує моє серце, мої думки? Якщо я їх тримаю в чистоті, якщо я далі освячуюсь, так само вірю, як і ти, хто прийшов сюди, хто прийняв Ісуса Христа, ти будеш далі освячуватися. Алілуя. А через пару днів ти захочеш, скажеш, Господи, я щось не маю сили то все перебороти. Про що той Михайло говорив, Юль, і ти прийдеш знову, і знаєш, що ти захочеш. І ти захочеш хрещення Духом Святим. Духом Святим. І отримаєш силу. Силу Духа Святого. Цей великий дар. Цю неділю, коли вже всі майже розійшлися, в нас знову чудо, алілуя, приходить дві прекрасних дами, прекрасних сестрички. Одна вже кількість років в Ісусі Христі. Віля. Алілуя. Ми вже закінчили, здавалося, що все, ми вже розходимося. Но вона не йшла, вона вийшла вперед і каже, так тихенько, я хочу хрещення Духом Святим. Я хочу. Але була ще Оксана. Я їх називаю, тому що їхні імена записані там, на небесах. Була Оксана, яка всього три рази прийшла. Три, так? Чи два? Три. На третій раз вона покаялася. Чи на другий? На третій раз покаялася. Вона прийняла Господа за Ісуса. Вона так цікаво розказувала, каже, ви говорите, а це слово просто йде до мене, говорить, а потім хтось мене взяв і виштурхнув вперед. Ніхто її не штурхав, тому що я бачив, вона сиділа отут, спереду. Вона каже, я вийшла вперед, і я бачив, як Господь торкнувся її серця.
Це Він кличе, це не я, це Він стукає в твоє серце. Щоб ти прийшов і сказав, да, Господь, я живу без тебе, я обманюю себе, я тебе обманюю. Ти ж то знаєш, що ти живеш без Бога, ти знаєш, що нічого не діється. Ти знаєш, що ти молишся, що ти батьківську віру більше бережеш, бережеш той шувар, який ти несеш на день П'ятидесятниці, ти більше бережеш ту Пасху, Пасха Христос, ти все бережеш, крім Ісуса Христа, крім Його Слова. Ти навіть перечиш цьому Слову. Ну, коли людина пізнає, коли сила приходить, Духа Святого, відбувається чудо, і вона покаялась. Вже ще через пару днів вона прийшла, каже, я теж хочу. А що це таке взагалі? Чуєте? І я згадую діяння апостолів. Хіба не так само було тоді, коли прийшли апостоли і сказали, а ви прийняли Духа Святого? І я, Господи, кажу, Господи, ну все точно, Господи. Я, ви знаєте, я кожну строчку переживаю. От я кажу вам, я знаю, що я за кожне слово дам відповідь в своєму житті. З того часу, як я народився згори, алілуя, я прощений. Ну зараз, коли Бог мені відкрив, коли Бог мені дарує такі великі чудеса, бачите. Вона сказала точно так само. А я не знаю, а що це таке? І ми швидко їй розказали, що це Дух Святий, що вона прийняла цей великий дар. І ми все... Я не знаю, можливо, я не пам'ятаю, скільки це часу було. Там приймала участь її подружка, алілуя, Надюша, от вона тут поруч сидить. Вона слухала. Ліля вже чекала, думає, коли ж вже покладуть руки, коли вже я буду хрещена Духом Святим. А та слухає, думає, не спішить, тому що ми бачимо, та хоче, а ця ще мається на увазі, не готова. Будемо говорити, ну ми, алілуя, Бог дав нам. Побачите, це велике чудо, хрещення Духом Святим. І вони отримали. Та, яка вже роками приходила. Я не знаю, чому. Ні, я... Слава Господу! Алілуя! І та, що всього-навсього, три рази прийшла на християнські зустрічі. Ліля не була тут, вона ходила в іншу церкву, але прийшла тут і хрестилася тут. Ви знаєте, я теж хрещення отримав в одній церкві, на мовах заговорив в другій церкві. Я не знаю, Бог діє. Я закривав рот, бо я кричав на цілу церкву, на мовах. Я не розумів, що я говорю в кінці кінців. Я весь час мордувався з тими мовами і думав, як воно. Коли прийшов час, коли приїхав сюди сирієць, і я вам розказував цю історію, коли я сказав на мовах одне речення, при тому, що я його не мав говорити. Він спитався мене, а звідки ти знаєш древню гебрейську мову? Кажу, що я сказав? І розказуючи йому про Бога вже цілу годину, може дві, він слухав мене і сказав, а наш Бог теж любов. Я кажу, ну, я не знав, що говорити. І з'явилось це речення. Воно вирвалося з мене. Чому? Справді, віддайте себе в руки Духа Святого. От з самого початку я розумів, що я ніщо, що я нічого не можу. Я розумів, що я взагалі нічого. Я дивився на тих, що знають, ті, що проповідують. Вони стільки знали, вони стільки говорили. А я знав, що я нічого не знаю взагалі навіть. Не то, що щось можу. Ну я розумів, коли я почав читати, що Бог діє. Чому Він не діє там, де я є? Куди я не пішов? В ту церкву, чи туди в церкву, чи на ту групку? Я бачив багато слів, але я не бачив дії. І я ревнував за це. І ревність моя привела... До того, що Бог побачив бажання мого серця. І Він почав показувати, почав проявляти це. Те, що я зараз бачу, те, що я переживаю зараз. І переживаю часто разом з вами, тому що вже багато людей кладуть руки на хворих. І що я сказав? Вам, напевно, цікаво, бо дехто не знає цієї історії. Це надзвичайна історія, яка відкрила для мене розуміння, що ж таке молитва на мовах цих. Це важливо. А Бог дав мені сказати, щоб зрозумів цей чоловік, який сидів за столом разом з нами. Він дав мені сказати, Бог, а що я далі маю йому розказати? І після тих слів, знаєте, що почало відбуватися? Я почав свідчити. Просто свідчити. А в кінці
Ми за Омара молилися. Омар зцілений від 3 хворіб. Його жінка приїжджала сюди, з тої далекої Сирії, і вона тут свідчила. Каже, як муж приїде, то обов'язково. Да, ми ще... Ну, мені не вдалося тоді, я не знаю, не вдалося мені ще так, напевно, говорити. Я не знаю, чому. Я думаю, що від мене все-таки це залежало, щоб привести його до Христа. Але я вірю, що це відбудеться. Я вірю, що я сіяв. Я сіяв чесно. Мені хотілося, мені дуже хотілося. Я просто прагнув його привести до Христа. Але я знаю, що молюся за те, щоб зустрівся на його дорозі теж євангелист, який буде поливати те, що він почув. Поливати ті зцілення його, щоб він зрозумів, що Христос його зцілив. Тому що я неодноразово його питав, ти розумієш, що Христос тебе зціляє, не я. Понімаю. То будь зцілений в ім'я Ісуса. Я вірю, що сьогодні я твою віру взриваю до того, щоб ти міг прийняти щось, зцілення. Щоб я навіть не клав на тебе руки, алілуя, і ніхто. Щоб ти просто зцілився, тому що є Слово Боже, улюблене моє. У мене всі слова улюблені, тому що Бог весь час відкриває ці слова, вони одне дорожче другого стає. Знаєте, перли, справді, Господь сказав про перли. Я зараз не буду про свиней згадувати, бо їх теж багато. Но перли. Оці перлини, кожне слово, кожна кома, кожна буква, кожний знак оклику. Це є істина. Це є істина. І Бог відкрив. Вони пішли і проповідували, а він йшов ззаду і зціляв. І тут ми теж бачили не раз це. Алілуя. Перше послання до коринтян. Я хочу прочитати вам один такий прекрасний вірш. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога. Щоб знати про речі від Бога, даровані нам. Ми останнім часом почали багато говорити про те, як зростати в благодаті. Можливо, ви часто не приходите сюди, але я хочу, щоб ви зрозуміли благодать Господа нашого. Це великий дар, дарований нам з небес через хрест Ісуса, через Його страждання, через Його смерть. Щоб ви зрозуміли, в благодаті є ваше зцілення. В першу чергу, в благодаті є ваше спасіння. Потім ваше зцілення є, потім те, що ви... Можете жити, і прокляття на вас не діють, і на ваших дітей. А ще одне, що ви не будете в бідності, бо Господь сказав, що мої з протягнутою рукою не будуть. Це є благодать Господа. Чи ти живеш в благодаті? Чи ти шукаєш Царство Божого, про яке теж мені ніхто не розказував? Стільки років я ходив в церкву, я чув Царство, Царство. Я думав, Царство тільки там, на небесах. Я не знав, що Царство Боже може тут, на землі бути. І зі мною часто люди сперечаються, говорять, ти що говориш таке? Слава Богу, що я не там проповідую, тому що вони б мене звідтам вигнали. А тут, знаєте, я якби в себе вдома, алілуя, слава Господу, я можу говорити про це. Ви молитеся, Отче наш? Що ви там молитеся? Нехай буде царство твоє, як на небі, так і на землі. І воля твоя, як на небі, так і на землі. І мене дуже дивує, коли люди з величезним стажем, говорячи про те, що вони вірують в Ісуса Христа, говорять, що Бог наказує зараз, що Бог дає випробування. Мене це дивує. Вони не розуміють, що Бог є Дух. І Він послав Духа Святого, щоб Він нас навчив. Чуєте? Щоб Він нас навчив. І щоб Він відкрив нам наші гріхи, щоб ми могли виправитись. І Він нам допоможе в цьому. Не маючи Духа Святого, ти і справді не можеш нічого зробити, тому що ти не маєш сили. Я вам хочу сказати ще одне откровення, яке прийшло до мене, які мене переконували довгий час і розказували. От тільки апостоли, вони мали силу, і на кого вони потім клали руки, значить вони і до сьогоднішнього дня так руки кладуть один на одного. Слава Богу, що на Павла руки не поклали. Це раз. Але друге. Вони кажуть, що ти почитай Євангелію. В Євангелії написано, що Господь Ісус Христос післав 12-х, потім кого? 72 учнів, так? 72 учні. Вони пішли, біси їм корилися.
хвороби, що зціляли вони, і приходили, і радувалися. Я не буду говорити про все, я хочу тільки вам це сказати. А тепер подивіться. Вони кажуть, що з того часу апостоли прийняли Духа Святого. Бо Христос вдихнув в них. А я вам хочу сказати, що трошечки все зовсім не так. Тому що якщо ми подивимося в Євангелію, не будемо виривати вірш з контекста, що мені інколи говорили, а ти вириваєш вірш з контекста, слава Богу, я перестав виривати з контекста вірші. А що відбувалося? А відбувалося дуже все просто. Вони пішли і що? Зціляли, виганяли, все робили, що Христос сказав. Але що далі відбулося? А далі відбулося розп'яття. Христа вели на хрест. І що ж відбулося? А відбулося зовсім просто. Вони всі розбіглися. А Петро ще й зрікся. То який Дух Святий в них був в той час? Їм було дано на той час, коли Христос їх послав, що робити те, що Він робив. І Він вдихнув в них. І вони пішли і зробили. А потім що? А потім розбіглися і зріклися. А тепер будьте уважні. Ісус Христос після свого воскресіння сказав, ну, переговоривши з Петром, з учнями, Він сказав, ідіть і чекайте. І ви отримаєте дар сили Духа Святого. Я скажу Отцю, і Він вам дасть. Тобто вони будуть хрещені Духом Святим. Тепер, ниточка, чуєте, як тягнеться? Щоб ви зрозуміли, що і ви в істині, щоб ніхто вас не переконав, що це не так. Як мене переконували, я замовкав. Чому? Бо я не знав слова зовсім тоді. Я там читав, мені відкривалося, кожен раз я бігав, всім розказував. Ну що відбувається далі? А далі відбувається. Вони пішли і чекали, скільки? 50 днів. І що відбулося? Дух Святий зійшов. А коли Дух Святий зійшов, вони сказали первосвященникам, не якійсь бабушці, яка сиділа біля костра, не якомусь мужику, який прийшов і сказав Петрові, я тебе бачив, ти навіть говориш, як він. А він зрікався, його зрікався. Ні. Вони перед первосвященниками і перед цією громадою сказали, кого ми будемо слухати? Бога чи вас? Так само і ти. Так само і я. Я не розумію, як могли йти на смерть християни. До тих пір, поки не прийняв Духа Святого. Я не знав, що Дух Святий має бути в мені, бо я не знав, що я храм Духа Святого. В нас про це майже не говорили. Може, говорили, може, я був неуважний. Я теж так не хочу, знаєте, сказати, що всі винні, тільки я такий, от, знаєте, все прислуховувався, да не прислуховувався. Дивився, там хлопала така штучка, знаєте, вітер в віконцю там щось стукав і стукав. І дивився на годинник. Ну, коли я народився згори, коли я прийняв Ісуса Христа, я викинув годинник і не носив дуже довго. Дуже довго. Чому? Щоб, не дай Бог, в церкві не подивитись на годину. Бог поза часом. Христос в мені, Він поза часом. Ну, я не буду молитися віртуально, ні за які записки, ніколи. І куди не прийду, якщо я зможу зупинити це, я зупиню. Бо багато є християн, які б'ють себе в груди, кажуть, я народжений згори, та я хрещений Духом Святим, а лалай, хендері канторі, я секенторолай, то от молюсь на мовах, то я кажу, от тобі записка, так то я писав, от іди туди і зціли їх. Якщо ти приймаєш, що Ісус Христос Господь, то прийми Його Слово і виконай Його волю. І не перекидай на когось, що хтось зробить, ти зробиш. Чому? Бог не просто тебе привів, не просто тобі дарував. Може, в тебе щось не вийде, тоді біжи в тіло Христове, там, де справді є життя. Я подивлюся зараз на того хлопця, з якого біси виходили. Коли ми молилися з Америкою, і наші тут є люди, які молилися разом. Тут 3 дні ми стояли в тому, щоб біси вийшли. Там такі були крики, Африка, а тут були так, як змії. Змій – це якийсь гріх, який вповз. Я не можу всього розказувати. Я не знаю, я думаю, що воно без потреби. Знаєте, Ісус Христос вигнав з Марії Магдалени 7 бісів, Він не розказував, які там біси були. От сказано, вигнав 7 і все.
Але по серцю її, що відбулося? Він їй перший дозволив зустрітися з ним. Наскільки серце її було чисте. Не говориться про ті тисячі бісів, які в Гадаринському краї були. Та ми не за цього. Ми хочемо, щоб ти був вільний. Якщо ти справді не спиш, якщо тебе крутить, якщо ти весь час думаєш, щось не то, якщо ти бачиш якісь страшні сни весь час, якщо тебе щось лякає, якщо ти весь час в страхах, то приходь, скажи, я... А можеш не говорити? Вони і так проявляться тут. Бо вони не можуть бути тут. Бо я не хочу. Просто я не хочу. Ви скажете, прям такий, от такий я. Да я не хочу, щоб тут вони були. І іменем Ісуса я наказую всякий дух, який не від Бога, просто зараз покинути цю територію і цих людей. І амінь. І я не молюся заочно, я говорю вам так, щоб ви всі чули. І я вірю, що слово має силу. Я вам хочу сказати, хвороба теж, вона не від Бога. Тому це належить і слово до хвороби, до кожної, яка б вона не була, смертельна чи проста, чи вона зародилася, і ти навіть не знаєш про це. Ісус Господь. Найкращий учитель Христос. Найкращий учитель – це Його помазання. Найкращий учитель – Дух Святий. Алілуя. Я ревнував. Я весь час ревнував. Я ревнував, що, Господи, Боже мій, стільки людей приходять в церкву, стільки людей поклоняються, стільки людей моляться, просять. Я теж просив, вдивляючися, коли в образ, коли просто в небо. Я не знаю, я не ставив собі за якусь мету, що біля того образу я буду молитися, чи я буду в тому місці. Я, якось в мене не було цього. Слава Богу, що я не придумав собі їздити кудись за сотні кілометрів, іти пішки 50 кілометрів, тільки за того, що я там помолюся і нічого не отримаю. Бо я не бачив, щоб люди отримали. Десь один хтось там отримав, і то... Я вам хочу сказати, просто по вірі вийшло. Ісус Господь, слава Йому, я ревнував. Мені так хотілося, щоб Бог проявлявся. Бо вся Євангелія, вона говорить про те, що Господь буде проявлятися через нас. Мені так, знаєте, інколи шкода ставало, тому що я бачив... людей, які перекручують благодать, при тому, що люди справді були добрі якісь, такі, знаєте, люблячі. Але коли я зараз дивлюся і думаю, Господи, Боже мій, а що їхня любов давала, коли благодаті немає? Що їхня любов давала, коли вони не знали, ради чого прийшов Христос? Вони не вірили. Вони просто не вірили. В що вони не вірили? В Слово Божому. Вони придумували. Вони знаходили, що сказати. На кожне питання є відповідь. Ну, Бог терпів, ти терпи. Не переживай, якось буде. Ми зараз помолимося. Як прийшли, так і пішли. Господи, я не розумів, чому так. Я там дивився CNN, знаєте, той канал, я знайшов, дивився його, дивлюсь, Господи, там хтось ісцеляється, ще щось, і в мене ще більше ревність заграла. Думаю, Господи, чому в нас нема? Повірте, я про себе не думав тоді. Але як я знайшов, що хтось молиться за зцілення, то я шукав хворих і вів їх туди, щоб хтось над ними помолився. Я просив, я машину давав, я сам машиною приїжджав, я возив тих людей, щоб вони молилися за когось. Я дивився на них, думаю, Господи, Боже мій, як це? Саме основне, що часто зцілялися ті, за кого не молилися вони. І це й не за того, а тому що ті, хто хотіли, щоб за них помолилися, справді вони не вірили в те, що вони будуть зцілені. А ті були просто розслаблені, вони стояли і слухали, і відверто кажучи, можливо, заздрили, що за того моляться в лікарні, а за того ні. Я кажу, я був присутній на таких молитвах. І цей чоловік живе до сьогоднішнього дня, а того вже немає. При тому, що однакова хвороба, і в того ще гірше було. Серце твоє, кому воно належить? Чого ти прийшов? Якщо ти прийшов просто чари-бари, от піду, там помоляться і все. Ні, дорогенький. Віруюча людина, вона вже не просто так все отримує. Ти повинен прийняти рішення. Це ті, що не вірять, нічого не знають, вони приходять, і Бог їм дає для чого? Для того, щоб вони, побачивши чудо, що прийняли Ісуса Христа, і що? Бо здавши йому хвалу, були вірними йому все життя своє. І вони стають вірними, чуєте? Чому? В них не забитий цей розум. Це серце їхнє духовне, воно просто
холодне, каже Бог, краще б ти був холодний. Благодать діє, і слава Богу нашому. Зростаючи так в благодаті, ми пізнаємо Ісуса. І це приносить плід. Справді, приносить плід. І ти сьогодні все це служіння, я хочу вам розказати, як зростати в благодаті. А зростати ви зможете як в благодаті, так і у вірі, тільки тоді, коли ви будете діяти згідно Слова Божого. Неможливо стати чемпіоном, зразу вийшовши, будемо казати, проти чемпіона світу. Ти не зможеш з ним справитися. Він має досвід. Він вже багато раз виходив проти когось, наприклад, змагатися. А ти перший раз. Ну, якщо ти не почнеш, ти ніколи не зростеш в благодаті. Ти так і залишишся тим, який тільки говорить. А в кінці кінців знаєш, ким станеш? Простим фанатиком, який дуже багато знає. Перебуває зразу і відразу. І я таких теж бачив. Вони знають всіх проповідників. Вони знають то, як молиться. Вони знають, хто когось цілив і скільки раз і так далі. Вони знають так багато, що здається, Господи, ліпше б він не говорив. Но головне не в тому. Головне, чи ти знаєш Ісуса. Чи в тебе є відношення з Ісусом. Чи ти говориш з ним, чи тільки коли тобі погано, тоді ти біжиш і знову, батя, дай, батя, мені треба, батя, ти ж бачиш, батько. А коли в тебе все добре, коли навколо тебе чудеса, а ти не приходиш і не кажеш, батько, ти так зробив класно. Мені так добре, Бог, мені так добре в ім'я Ісуса. Я всього-навсього постояв, я подивився, потім люди приходять, щось дякують мені. Думаю, Господи, та це вся подяка тобі, а вони, та ні, і Богу дякуємо, і вам, кажу, Господи, лиш би не такі... Не дякуйте мені так. Це Бог все. Ну, але як подякуєте, слава Господу. Ми ж наподобі Його зроблені. Правда? Тому Він і дає нам дух, щоб ми стали справді наподобі Його. Розумієте? Не просто дух Христів в нас, а щоб ми змогли уподобитися кому? Ісусу. І гріх розрушити, який атакує нас. Ось в чому все. Не просто дається Дух Христів, щоб ви могли гордитись і сказати, я народжений згори, в мені Дух Христів. Ага. І що? Ні, дорогенькі, Христос так не ходив. Я все більше, коли читаю Слово, коли роздумую над ним, мені все більше хочеться бути подібним на кого? На Христа. Мені все більше хочеться подібним бути на нього. Ходити, як він, говорити, як він. Я ще одного не спробував. Ну, я багатьох чого не спробував, але ще одного не спробував в синагозі проповідувати. Ну, оці базари різдвяні мені хочеться розігнати. Бо вони на себе беруть всю хвилю. Ви подивіться, скільки народу приїжджає. Не для того, щоб ми всі разом прославили Господа, щоб він явився тут, на землю. Ні, вони приїжджають у Львів, щоб попити цього гнилого глітвейну, який продають їм. Я знаю, що це за вино. Рубльове, яке не п'ють навіть свині. І вони радуються тут, ходячи туди і назад, туди і назад, туди і назад. А коли в 6-й годині ресторани закриваються на святвечір, вони не знають, що случилось. Та бо ви приїхали зовсім не для того, щоб прославити Господа. І воно все забирає, приносячи якісь надприбутки, будемо казати, людям, які ходять з Христом перед всіма. Це їхні плоди. Я не буду мовчати. Хтось скаже, от карнавал в Ріо-де-Жанейро, оце гріх. А цей що менший? Там, де хрести на кожному куті позолочені. Там, де великі церкви стоять, бані. Ми чуємо голоса з цих церков, які славлять Господа. Хори співають. Алілуя. Христос народився. Славити Його. Пим. Ти там був? Там ковбаски класні. Христос народився. Не обманюйте себе. Не того ви духа. Я навіть туди не хочу заходити.
Раніше я теж ходив туди, дивився. О, мід продають, якісь там забавки, ще щось. Вроді би все світиться гарно. Різдво. Ні. Це не Різдво. Для мене це не Різдво. Для мене це злодій, який краде в людей істину, які мали би славити Господа. Які мали би прославляти Його. Які б мали би співати славу Йому. Саме водити хороводи, алілуя, поклонятися Йому в дусі і в істині. Хто є такий? Ні, ми води от візьмемо, понарубуємо ополонок, поскакаємо туди. Все, я обмився від всякого гріха. Ти завтра їдеш, ні? Куди? В баня там готується. В баню? А будуть? До наступного нового року. Ісус Господь. Невже Він за цього вмирав, щоб ви показуху ці селфі робили? Стид, позор. Особливо жінки, які в поясочку, знаєте, ззаді. Сальсісони понаставляли. Ісус Господь, я ненавиджу це. І мені неприємно, що мої друзі постять це. Які в Фейсбуці в мене в друзях. І мені хочеться їх викинути інколи. Ревную я. За домом Божим і ревною за те, що Христос зробив. Ради них же ж. І ми повинні хтось почати говорити про це, щоб цей гріх зупинити. Бо вони навіть не розуміють, вони ж хрестяться, хрести поначіпляли. Я дякую Боже тобі за апостола Павла. Сьогодні особливо. Приємні слова сказав Павло, які радують моє серце. Він казав, я дуже багато зробив. А потім сказав, да не я, а благодать, яка в мені. Як же ж в тебе попадеться благодать? Дуже просто. Коли ти народжуєшся згори, вона в тебе і потрапила. Відразу, чуєте? Коли ж попаде в мене така віра, як в Христа? От коли ти народився згори, от вона тоді і потрапила в тебе. В той час. В ту секунду, в ту мить. Ну, якщо тобі не дати правильного вчення, то ти не зможеш скористатися нею. Люди навіть не знають, що таке благодать. Вони не знають, як вона діє. Ну, благодать та й благодать щось. Благодать. А що то мені треба? О, Господь, звичайно, що треба. Зустрівшися з Господом, я знаю, що в мене було все просто дуже. Я пішов просто в іншу сторону. І Бог посилав мене, бо я хотів вчитися. От Він мене посилав постійно. То в одне місце, то в друге. І в кожному, чуєте, я дякую Богу за всіх людей, які мені зустрілися цей час на дорозі. За монахів, за священників, за пастирів, за вчителів, будемо казати, що знали слово, які знали, як молитися, які читали і перший раз дали мені, сказали, вижени бісів. І коли я бачив, що дячиха кидає цю книжку, коли я молюся, починаю втікати, а потім мені цей священнослужитель каже, та потім я з неї бісів вигнав. Тобто вони проявили, я зрозумів, що я молився, вони проявилися, Господи, при мені. Бог давав мені зустрічі. Я і сьогодні люблю цих людей. Я справді люблю тих священнослужителів, тих священників. Я так радуюся, коли зустрінусь. Я навіть інколи мовчу, щоб їм нічого не говорити. Бо благодать, вона нервує. Ісус Господь. Він так хоче, щоб його учні, чуєте? Це ж люди, які вирішили йти з Господом все своє життя, які вирішили, що? Спасати людей. Бо Господь сказав, я з вас зроблю ловців людей. Що ви говорите людям? Мені так хочеться. І Бог вирішує, я вірю, що Він вирішує те, що написано. Він не мудрим світу цього, Він от дітям дає те, щоб вони говорили. І щоб якимось чином збудити тих, хто сьогодні спить. Я вірю в це. Слово має силу. І просто тут не говориться ні одного слова. Кожне слово, воно приносить результат. Я всього просто не встигаю вам все розказати.
Я, бодай, хоч трохи торкаюся того, що Господь дає через мене, яку благодать несе. Я міг би ще розказувати, як до мене підійшли і ті, що знімали, і ті, що говорили до мене, каже, слухайте, та ми бачили таких високопоставлених людей в духовному світі, які тут приходили, знімалися, каже, а дехто руками знімався. І каже, вони ніколи не розказали, що треба народитись згори, що це таке. І вони справді так само, як в Євангелії говорила, що це треба назад увійти в утробу матері, таке враження, що вони Євангелію знають на зубок. Чуєте? Але це прекрасні люди. Справді, подивишся в очі. У них пошук. Вони хочуть знати Бога. Немає людей, які не хочуть знати Бога. Просто інколи їх заводять в блуд. І про це ми теж будемо говорити. Пам'ятаємо. Ніякі вчені ступені, ніякі знання, ніякий час, який ти провів в Господі, тобто увірувавши. Не мають сили. Силу має Дух Божий. Алілуя. Силу має Дух Божий. І якщо ти віриш в це, то ти переможеш. Помилування. Помилування дає той, хто милує. А це Бог. Зціляє той, хто забрав в немочі й хвороби на хрест. Силу дає той, хто переміг диявола. Хто має владу як на небі, так і на землі. Влада в імені Ісуса Христа. І дар сили Святого Духа. Він теж даний нам Богом. Все від Нього і все для нас. І закінчу. Господь дав мені такий приклад один. Надзвичайний, мені здається. Якщо я завтра скажу кому-небудь з вас, я відкриваю ресторан і запрошу вас директором цього ресторану, ви скажете, можливо, я не знаю, як. Я скажу, я вас всього навчу, не переживайте. Я знаю, як. Давайте, пішли. Куди приїхати? Ну, на проспект Шевченка давайте. Добре. І от посередині проспекту Шевченка я скажу, от цей ресторан. Я думаю, що ви на мене подивитеся, як на дивного чоловіка. На дуже дивного, правда? Ні столів, ні електрики, ні барної стійки, перепрошую, ні продуктів, ні води, нічого нема. От просто, от ти запросив в ресторан, а що я маю? От якби Бог так зробив своєю благодаттю, так? Ми б про нього так само думали б. Ну якщо ви прийдете, я скажу, ось цей ресторан. Ви тут будете директором. Ось столи, ось лавки, ось вікна, все вставлене. Там от є кухня, працюйте. Ось вам люди, працюйте. Давайте прибутки. Ви б сказали, нормально все. То я вам хочу сказати, що наш Бог. Який наш Бог? Просто дав благодать? Ні, він забезпечив благодать. Він забезпечив виконання благодаті. І це його воля, щоб ти зрозумів. Він дає тобі силу, він дає тобі владу і дає повне забезпечення, щоб ти повністю жив в благодаті, в повноті. І коли він прийде, він побачить чи не побачить все ж таки віру на цій землі. Не членуйте тіло Христове. Не робіть з нього сколіоз, що воно тільки оце робить і більше нічого, а решту ви просите. Да скільки не просіть, він другий раз на хрест не піде. Бо так написано. Но те, що він дав, він хоче, щоб ви скористались цим. Він хоче, щоб ви примножили це. І щоб принесли плоди, так само, як я думаю, про того, хто в мене тут директор ресторану. Якщо він не буде приносити плоди, то я буду дуже на нього дивитися.
Бог кращий від мене. Я за це дякую йому. Амінь. Слава Господу нашому.